Анатомія людини. Автори Черкасов та Ковальчук. Череп немовлят і вікові особливості черепа. Череп немовлят має ряд істотних особливостей. Мозковий череп внаслідок активного розтку головного мозку і раннього формування органів чуття за об'ємом 8 разів більший за лицевий. У немовлят очні ямки широкі. Основа черепа в порівнянні із склепінням відносно менша. Кістки з'єднані між собою за допомогою широких хрящових і сполучнотканинних прошарків. Лобові й тім'яні горби добре виражені. Тому при розгляданні черепа зверху, вертикальна норма, він виглядає чотирикутним. Лобова кістка складається з двох половин – надбрівних дуг і лобової пазухи, якої ще немає. Верхні щелепи недорозвинені. Коміркових відростків ще немає, тому лицевий череп короткий. Нижня щелепа складається з двох половин. Усі частини скроневої кістки розташовані окремо, а між ними є добре виражені сполучнотканинні і хрящеві прошарки. Соскоподібний відросток не сформований. На кістках черепа горбистості та лінії, до яких прикріплюються м'язи, слабо виражені. Характерною ознакою черепа немовлята є тім'ячка. Фунікулі крані, які представлені сполучнотканинними перетинками між кістками склепіння черепа. Усього виділяють 6 тім'ячок. Два розташовані посередині лінії склепіння, два парні на його бічних поверхнях. Найбільшим є переднє тім'ячко – фунікулюс антеріор. Вона має ромбоподібну форму, розташована між двома частинами лобової кістки і двома тім'яними кістками. Заростає на другому році життя. Заднє тім'ячко – фунікулюс постеріор – трикутної форми, розміщене між двома тім'яними кістками попереду і потилучною лускою ззаду. Заднє тім'ячко заростає на другому місяці після народження дитини. Клиноподібне тім'ячко або передньобічне тім'ячко фунікулюс сфеноїдаліс, фунікулюс антеролатераліс парне, розташоване між лобовою і тім'яною кістками, лусковою частиною скроневої кістки і великим крилом клиноподібної кістки. Це тім'ячко заростає на другому або третьому місяці після народження дитини. Соскоподібне тім'ячко або заднюбічне тім'ячко фунікулюс мастоїдеус, фунікулюс постеролатераліс, розташоване між скроневою, потиличною і тім'яною кістками. Воно заростає на другому або третьому місяці життя. Завдяки тім'ячкам череп немовляти дуже еластичний. Його форма може змінюватися під час проходження голови плода через родові шляхи. Можливе навіть накладання країв кісток склепіння черепа один на одний, що призводить до зменшення розмірів черепа і полегшення народження дитини. Об'єм порожнини мозкового черепа немовляти в середньому складає 385 і до 450 см3. Перші 6 місяців після народження дитини об'єм порожнини черепа подвоюється. До 2 років життя він потроюється, а в дорослу людини він у 4 рази більший, ніж у немовляти. Надперенісся у немовляти відсутнє, воно формується до 15-річного віку. Співвідношення розмірів мозкового і лицевого черепа людини в постнатальному онтогенезі змінюється. Обличчя немовляти коротше і ширше. При розгляді черепа збоку – бічна норма. Відношення площ лицевого і мозкового черепа у немовляти дорівнює 1 к 8, у 2-річної дитини – 1 к 6, у 5-річної – 1 к 4, а у 10-річної – 1 к 3. А у дорослої людини ми можемо спостерігати співвідношення 1 к 2. Після народження череп росте нерівномірно, тому виділяють 3 періоди його росту і розвитку. Перший період – від народження до 7 років.
Упродовж першого року життя череп дитини росте рівномірно, а з першого до третього років особливо інтенсивно росте потилична ділянка черепа. Це зв'язано з тим, що дитина на другому році життя починає ходити. На другому-третьому році життя, коли закінчується прорізування молочних зубів і посилюється функція жувальних м'язів, прискорюється ріст лицевого черепа у висоту і ширину. До 7 років продовжується ріст усіх ділянок черепа, але особливо інтенсивно росте його основа. У результаті довжина основи черепа майже досягає розмірів дорослої людини. Другий період від 7 до початку статевого дозрівання 12-13 років характеризується сповільненням, але й рівномірним ростом черепа. У цей період в основному росте склепіння мозкового черепа. Об'єм порожнини мозкового черепа досягає 1200 і до 1300 см кубічних. До 13 років заростає лускососкоподібний шов, закінчується зрощення частин окремих кісток черепа, які розвиваються із самостійних центрів скостеніння. У третьому періоді від 13 до 20-23 років інтенсивно росте лицевий череп, виникають його статеві відмінності. У чоловіків лицевий череп росте в довжину інтенсивніше, ніж у жінок. Обличчя видовжується. Якщо до періоду статевої зрілості у хлопчиків і дівчаток обличчя кругле, то після статевого дозрівання у юнаків обличчя видовжується, а у дівчат залишається круглим. Структурна перебудова кісток черепа триває все життя, але особливо ці зміни помітні у людей похилого і старечого віку. У цей період заростають шви між кістками склепіння черепа. Заростання швів черепа починається вже з 20 і до 30 річного віку, причому у чоловіків дещо раніше, ніж у жінок. Першим починає заростати стріловий шов у задньому відділі 25-35 років, потім вінцевий та ламдоподібний 24 і до 42 років, і в кінці потилично-соскоподібний 30 і аж до 80 років. Лосковий шов, як правило, не заростає. Процес заростання швів черепа індивідуальний. Відомі випадки, коли у старих людей всі шви не заростали. У людей похилого і старечого віку, окрім заростання швів, відбуваються інші зміни лицевого черепа. У зв'язку з випаданням зубів, розміри коміркових дуг верхніх і нижніх щелеп значно зменшуються. Послаблення жувальної функції і часткова атрофія жувальних м'язів призводить до зміни рельєфу і зменшення розмірів черепа. Кістки черепа стають тоншими.